Вдалося просунутися на 400 метрів. Українські військові успішно контратакували російських окупантів на Сватівському напрямку. Про це заявив командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський. Також він повідомив, що бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади тактичними діями звільнили значну ділянку території в районі Іванівського лісу. Імовірно, йдеться про лісову смугу на Бахмутському напрямку. Ворог, посиливши своє угруповання штурмовими загонами «Шторм-Зет», які складаються із в'язнів, підготовлених для штурмових дій у спеціальних таборах, перейшов до ведення наступальних дій в районах Максютівка, Новоселівське, Куземівка, Макіївка, Білогорівка, Спірне, намагаючись прорвати оборону наших військ і розвинути наступ. Бої у цих районах тривають майже цілодобово. Михайло Притула, полковник контррозвідки у запасі, екс-начальник управління внутрішньої безпеки МВС України у Луганській області, зараз приєднується до нашого ефіру. Я вітаю вас, здравствуйте. Доброго дня. Пане Михайле, от трішечки докладніше, якщо можна у вас розпитати, я розумію, що із відкритих джерел ми можемо оперувати тільки даними, але як ви оцінюєте, що відбувається на Луганщині? Сирський говорить про зусилля значні з українського боку і просування певні, але зусилля і тиск значний із боку ворога. Луганщина вирівнюється, так би мовити, у напруженості із Донеччиною наразі вже? Росіяни намагаються зараз трошки розтягнути теж українські сили для того, щоб підготувати їх, ну, зірвати контрнаступ, якого вони теж з нетерпінням очікують. От. І тому вони намагаються робити якісь рухи, ну, яких їм не жалко, «Шторм-Зет» їм не жалко, звісно, от, тому що це ЗК. І вони намагаються ними атакувати українські позиції, там, певно, з різних напрямків. Одночасно ми маємо дивитися, що інші повідомлення Генштабу, що, наприклад, в цей же час наші просунулись на 3 кілометри на Запорізькому напрямку. А це набагато гірше для росіян, що наші просуваються так глибоко в напрямку півдня, і для це напрямок основного, так би мовити, очікуваного удару. І там росіяни зосередили очікуваного теж росіянами, так? Тобто росіяни найбільше бояться і чекають саме в тому напрямку. Там і так, тому що там, якщо наші переріжуть сухопутний коридор до Криму, то у Криму не залишиться там ніяких шансів, крім як робити швидко, робити жест доброї волі. От. Ну, тобто, коли ми дивимося на всю позицію фронту, а фронт у нас дуже великий, фронт порівняний з тим фронтом, який був під час Другої світової війни, тобто це колосальний фронт насправді, от, то сил у росіян наступати немає. Тобто у них немає необхідного ресурсу для того, щоб наступати по всій цій лінії фронту. От, і вони діють самими м'ясними штурмами, те, що зараз було у цій новині, те, що вони намагаються робити з допомогою «Шторм-Зет», це ніщо інше, як там штикова атака піхотна. І вони, власне, роблять очікувані такі речі, коли намагаються за рахунок життів людей просунутись чи зірвати український наступ. Ну, скоріше, саме зірвати український наступ для того, щоб Україна змогла, повинна була розтягнути свої сили. Так само, власне, робиться і з нашої сторони. Пане Михайле, Сватове Кремінна, звісно, ну, я, мабуть, не зовсім правильно говорю, що вирівнюється із Донеччиною, Луганщиною, тому що Сватове Кремінна було напруженим напрямком, можливо, не настільки сильно, як Бахмут, але там бої точилися. Наскільки ось саме ця ділянка, про яку говорить Сирський, наскільки вона, ну, критична в нинішній ситуації, наскільки дошкульними можуть бути російські атаки там, що можуть росіяни не зробити, як нам працювати з цією ділянкою, якщо ви могли би, ну, от трішечки проаналізувати? Ну, треба, для того, щоб аналізувати, треба мати адекватну інформацію, абсолютно розстановку сил з обох боків, де вони знаходяться і так далі. Але ми цього не знаємо. Якби знали, то ми не коментували дії наших військ. От, ми можемо коментувати тільки загальну обстановку. От, і дивитись на те, які ресурси можуть бути зосереджені на тих чи інших напрямках росіянам.
От. І на напрямку, наприклад, півночі Луганської області, там можуть бути зосереджені певні сили, тому що там досить проста логістика з боку Російської Федерації. Однак росіяни також розуміють, що основні удари України будуть все-таки на півдні, і вони туди не будуть кидати найбільш цінні підготовлені війська. От. Тому оці удари, які вони намагаються наносити з допомогою «Шторм-З», вони, скоріш, будуть мати відволікаючий характер для наших збройних сил. Ну, якщо казати більш подробно, я не маю такої компетенції. А наскільки, от, на ваш погляд, за вашою оцінкою, наскільки такі удари «Шторм-З» можуть бути небезпечними? Ну, тобто, от відволікальні, окей, ми це розуміємо як тактику, але якщо вони достатньо сильні, то ігнорувати їх, вочевидь, теж не можна. Ну, по-перше, там «Шторм-З» – це така зброя обоюдного гостра, тому що «Шторм-З» вони теж не дурні, вони розуміють, що їх будуть використовувати просто як штурмові загони, тобто кидати на вірну смерть, і іноді вони вибирають зовсім інший шлях наступу. Вони беруть зброю і йдуть в іншому напрямку, туди, звідки їх прислали, і знищують загранотряди, які стоять за ними. Тобто такі випадки вже є, вони не поодинокі. І казати там про мотивацію цих людей, що воювати сильно і бути загинути во ім'я царя і отечества, ми не можемо. Що там люди трошки зовсім інші. Вони з більшим задоволенням візьмуть зброю, підуть десь на простори Російської Федерації або вступати до лаб тих вагнерівців, які залишили живих і зараз будують політичну структуру на Росії. Пане Михайле, але от і були повідомлення, зокрема, наприкінці травня писали про район Лисичанська в Луганській області, що там дезертирували близько 80 осіб саме із цих підрозділів «Шторм-З». Повідомлялося про такі дезертирства близько 30 осіб із ПВК «Вагнер» в районі Бахмута. Наскільки це от точкові такі події? Чи можна говорити, що це певна тенденція, певний тренд в окупаційних лавах? Ну, це вже тренди, це ж не один випадок, це тільки те, що ми знаємо. 80, 80, 30. Що таке 30 озброєних ЗК, озброєних фронтовою зброєю, які направляються там в глибину Російської Федерації, і у яких нема ніяких моральних запобіжників, щоб стріляти в Росгвардію чи не стріляти. Не будуть стріляти, вони мають чим стріляти і вміють стріляти. Тому це великі сили, власне, які будуть діяти на території Російської Федерації. Російській Федерації ще прийдеться вирішувати цю проблему не один раз, якщо вона залишиться живою. Пане Михайле, тоді давайте, от це прийняли, зрозуміли.